Анжела Макаренко викладала зарубіжну літературу в 6, 7 та 10 класах і була заступницею директора. Одна з її учениць Ангеліна Гула пригадує про ці уроки. Ми завжди, як опрацьовували такі більші твори, вона нам завжди включала відео, сам фільм або мультфільм, ми завжди його розглядали, дивилися, а потім обговорювали різні моменти, які були смішні. Вона нам їх, ми сміялися, їх говорили, ще раз могли повторити. Було дуже весело. У коридорі школи встановили фото Анжели. Завочка Анна Брігідер каже, пропрацювала з колегою 10 років. Дуже рідко вона говорила про своє особисте. Це треба мати велику силу волі, щоб так, будучи самотньою, не маючи батьків, не маючи сім'ї, витримувати таку дистанцію. Анна Бригідер показує робоче місце Анжели. Це комп'ютер, за яким працювала. Це її планування як вчителя зарубіжної літератури, яке залишилося зараз уже, підручник. Розклад, яким вона керувала, всі сумують за тим, що ми не побачимо її вже вживу. Не зустрінемось, не поговоримо. Дуже важко колектив сприймає втрату. Директор 11-ї школи Павло Літинський розповідає, організацією похорону Анжели зараз займаються працівники школи, оскільки рідних в Тернополі вона не мала. Ми з нею в понеділок готували плани роботи, готували громадські проекти, готували всякі конкурси, всякі змагання, продумували, як працювати в умовах карантину. І вона після завершення робочого дня, в 5-й годині, вона пішла додому, що записано на камері, повна сил і енергії. Так що ми не знали. Те, що вона не прийшла вівторок на роботу, мене схвилювало. Я попросив свого заступника відвідати її на дому, що може сталося, бо вона на телефон не відповідала. Коли прийшла заступниця, двері були закриті. Сусідка побачила те, що побачила, визвали поліцію. Про чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві, завучки директор розповідає так. Він заходив до неї, до школи, надавав їй допомогу, допомагав сканцтоварами, деколи приносив принтери, папір робив, спілкувалися. І все, якихось таких ось агресивних дій я не помічав і нічого не міг сказати. Нормальна людина була. 53-річну Анжелу Макаренко знайшли вбитою в її будинку на вулиці Степана Бандери у вівторок, 22 вересня. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, слідчо-оперативна група виявила травми від ударів ножем на її голові та шиї. Наступного дня чоловіка, якого підозрювали у вбивстві тернопільської вчительки, знайшли повішеним в шахті ліфта, що в будинку на вулиці Злуки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.